Знаєте, що поєднує Air Force One, міжнародну космічну станцію, Букінгемський палац і американські військові пайки? А тож, маленька пляшечка табаско. Та ось питання, чому цей соус виробляють лише в одному місці на світі вже 150 років? Без минулого немає майбутнього. І стосовно знаменитих соусів табаско це більше ніж справедливо. Класичного рецепта червоного соусу не змінювали 150 років. То звідки все почалося? І як саме виробляють знамениті на весь світ соуси табаско? З вами знову Історія на тарілці. І ми починаємо чергову історію. Якщо ви вперше потрапили на канал, то радимо переглянути наш профіль. Ми маємо понад 150 відео про історію їжі, і щотижня додаємо 2 нові. А якщо ви вже давно підписані, то... Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Отже, бренд створив Едмунд Макелгені, який народився і виріс у Мериленді, проживши там до свого доленосного переїзду до Нового Орлеана. У 26 років він влаштувався на роботу до Банку Луїзіани. До кінця 1850-х років Едмунд накопичив трохи грошей і став незалежним банкіром. Він одружився з Мері Елізою Ейвері, донькою свого близького друга Деніала Дадлі Ейвері. Проте війна все змінила. До кінця громадянської війни 1865 року Едмунд перебував на межі фінансового краху і був змушений переїхати до родинної резиденції сім'ї Ейвері на острів Ейвері у штаті Луїзіана. Саме там він почав експериментувати зі створенням рецепта червоного перцевого соусу. Досі залишається загадкою, що саме змусило його вигадати цей соус. Однак родинна легенда розповідає, що один із солдатів, які поверталися до Нового Орлеана, передав Едмунду перчик табаско, який згодом і став родоначальником відомого сорту перців. Едмунд посадив насіння цього перця на своїй землі і м'якоть використав для приготування перцевого соусу для сімейного застілля. Соус виявився таким популярним у родині і друзів, що він вирішив використати рецепт у комерційних цілях. 1868 року Едмунд виростив свій перший урожай, який з'єднав із урожаєм 1869 року і виготовив 658 пляшечок перцевого соусу табаско. А вже 1870 року його соуси продали власникам продуктових крамниць, рестораторам та індивідуальним підприємцям по всій країні. А також значну кількість соусів експортували до Англії і Франції. Непоганий розвиток бізнесу в часи, коли навіть телефона не було, еге ж? На початку становлення виробництва соусів табаско їх не було у що наливати. Промисловість була зруйнована громадянською війною і не могла забезпечити відповідного начиння. Ситуацію врятував друг Макелгені, який провадив маленький бізнес із виробництва одеколонів. І саме до одеколонових пляшечок налили перший соус. Кришка, яка дає можливість бризнути, як кажуть бармени, деш, тобто по краплині, згодом стала фішкою. Було неможливо випадково налити забагато соусу. Едмунд Макелгені помер у віці 75 років 25 листопада 1890 року на острові Ейвері. Минали роки, сорт перцю табаско, який культивували в маєтку Ейвері вже діти і онуки Едмунда Макелгені, отримав офіційний ботанічний статус, а соус завойовував дедалі більше і більше прихильників. І сьогодні соус так само роблять там-таки, у південному штаті Луїзіана. До речі, ми маємо відео про надзвичайно специфічну і автентичну креольську кухню, яка якраз належить до цього штату. Обов'язково перегляньте, якщо не бачили. Класичного рецепта червоного соусу не змінювали 150 років. Часто люди запитують, якщо соус можна зберігати 5 років, то там використані консерванти? Відповідь – секрет криється у рецептурі. Це соус бродіння, і за технологією виробництва він схожий на вино. Перець для соусу вирощують по всьому світові, проте селекція, тобто насіння для вирощування, росте тільки на острові Ейвері в родинному маєтку. Щовесни представник сім'ї ухвалює рішення, що насіння придатне для висаджування, і розсаду саджають на полях. Рослини цвітуть упродовж усіх спекотних весняних і літніх місяців, а далі їх збирають для поповнення насіннєвого фонду.
Потім насіння постачають невеликим фермам на всьому світі від Коста-Рики до Південної Африки, де його вирощують. Чимало з цих фермерських господарств вирощує перці табаско вже впродовж кількох поколінь. Соуси табаско відзначені спеціальною печаткою англійської королеви. Їх подають і на прийомах у Букінгемському палаці. Є спеціальний коктейль з морепродуктами, який дуже любила покійна Єлизавета II. Матір королеви Єлизавети обожнювала табаско ще під час Другої світової війни. Навіть тоді вона посилала слуг шукати соус по всьому Лондонові. А тепер про технологію виробництва. Табаско збирають вручну, потім перемелюють, трішки присипають сіллю і привозять на переробку до маєтку Ейвері. Перцову пульпу закладають у дубові бочки. Бочки використовують багато років, є бочки, які вже мають по 30 і понад те років. І зверху знов засипають сіль, яка під час бродіння соусу вбирає рідину. Так створюють наче соляний корок. Бочки залишають на 3 роки для ферментації. Тільки час до часу по них постукують дерев'яним молотком, щоб ліпше виходив вуглекислий газ. За 3 роки перевірку маси проводить особисто представник сім'ї Макелгені. Так, компанією досі керують тільки члени сім'ї. Процес бродіння зупиняють. До перцової маси додають висококонцентрований оцет. Соус потім перемішують упродовж 28 днів у величезних баках, після чого суміш проціджують. Із неї видаляють шкурки, пульпу і насіння, залишаючи лише соус для наливання до пляшечок. Так, табаско наливають тільки в одному місці на світі вже 150 років. І так, у складі оригінального перцевого соусу містяться тільки перець, сіль і оцет. Оригінальний соус можна додати буквально до всіх страв світу, починаючи від улюблениці публіки італійської кухні і закінчуючи багатою на яскраві смаки мексиканською. Соус посилює смак не тільки страв, а й напоїв. Саме табаско надає незабутнього смаку коктейлю «Кривава Мері». Секрет успіху соусів табаско простий. Замість того, щоб перебивати смак їжі, вони підсилюють його. Як це відбувається? Помічали, що якщо згоріти на сонці, то шкіра стає трохи чутливішою. Те саме відбувається зі смаковими рецепторами, коли їх трохи обпікає гострий смак. Вони яскравіше починають відчувати і солоне, і солодке, і усі інші смаки. Тобто їжа і напої стають смачнішими і яскравішими. Водночас, зовсім не обов'язково додавати багато соусу. Достатньо кількох краплин. А тепер найнесподіваніше. Табаско літає у космос. І це не жарт. Від 1980-х років маленькі пляшечки соусу офіційно входять до меню космічної програми НАСА. Соус побував на станції Skylab, літав на шатлах і зараз є на Міжнародній космічній станції. Чому астронавти так полюбили саме табаско? Річ у тім, що в невагомості у людини притуплюються смакові рецептори. Їжа здається прісною і несмачною. А кілька краплин табаско буквально повертають смак до життя. До речі, про їжу космонавтів також маємо чудове відео на каналі, не пропустіть. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Табаско – це не тільки класичний червоний соус. Зелений перцевий соус табаско виготовляють із зеленого перцю халапеньо, і він має м'якіший смак порівняно з червоним соусом. Його виробляють із іншого сорту перцю, і його смак відрізняється. Перцевий соус табаско чіпотле помірної гостроти створений на базі рецепта, успадкованого від давніх ацтеків. Червоні перчинки халапеньо вирощують біля міста Делісіас у Мексиці, а завдяки копченню перців упродовж кількох днів на вугіллі з дерева пекан майбутній соус набуває особливого димно-деревного аромату. Табаско абанеро – найгостріший серед усієї фірмової родини. До готового процідженого перцевого пюре з червоних перців додають цукор і фруктову суміш із папаї, манго, тамаринду і чорного перцю. Сьогодні 700 тисяч пляшечок перцевих соусів табаско виготовляють на острові Ейвері щодня, а в кожній з них міститься приблизно 720 краплин пекучого соусу. До речі, ціна соусу з часом спала. 1868 року пляшечка коштувала $1, що на сучасні гроші $17. Зараз же соус коштує зо $5 за пляшечку. Табаско продають у 195 країнах. Задумайтеся, це більше охоплення, ніж у Макдональдс. Вони присутні лише у 119 країнах.
Сьогодні ми живемо в епоху, коли все постійно змінюється. Нові формули, нові технології, нові тренди щомісяця. А десь на маленькому острові в Луїзіані стоять ті самі дубові бочки, в яких так само 3 роки бродить той самий соус із тих самих перців, що й 150 років тому. І знаєте що? Це працює. Іноді найкраще, що ти можеш зробити зі своїм продуктом, це нічого з ним не робити. Просто дати йому час. Той банкір Едмунд Макелгені, який 1868 року наливав свій соус до флаконів від одеколону, навряд чи міг уявити, що його рецепт полетить у космос, потрапить на стіл британської королеви і стане частиною пайків армії 5 країн. Він просто зробив добрий соус і не змінював рецепта. От і вся історія на тарілці про Табаско. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, адже ми маємо понад 150 відео про історію їжі. А якщо ви маєте вдома пляшечку Табаско, то погляньте на неї по-новому. Це не просто соус, це 150 років традиції, 3 роки витримки і 720 краплин історії. Смачного!